отримати повістку, коли вийшов із дому по хліб. Сидячи у кареті швидкої. І навіть під час похоронної процесії. Ви там обілися вареників. Чи ви останні мозги вже пропили? Везуть побратима з війни? Ви тормозите всю процесію? І видаєте повістки? Таке зараз цілком можливе. Останнім часом інтернет просто вибухнув. Відео підтвердженнями українці отримують повістки у найнеочікуваніших місцях. Виникає питання, невже нова хвиля мобілізації? У Збройних силах України відповідають, хвиля одна. І триває вона від початку війни. Мобілізація дійсно зараз іде, але вона була і вчора, і позавчора. І почалася вона ще 24 лютого. Де саме можна видати повістку, у законі не прописано. А отже, до вас можуть підійти на вулиці чи в магазині, у транспорті чи зупинити на блокпості. До того ж, це можуть бути не обов'язково люди у пікселі. Доставляти військовозобов'язаних до територіального центру комплектування мають право поліцейські, вручати повістку, роботодавці і навіть керівники ОСББ. Ні, ми дворники ж це. Воєнкомат передає назад і ми їх розносимо. Ну, у нас в посадовій інструкції це прописано, ми мусимо. Я розумію, що я не воєнкор якийсь, який довжен роздавати. Воно може принести будь-який документ, але для того, щоб громадяни виконували вимоги закону і зміст цього документа, да, ну, в даному випадку повістки, ця людина повинна мати повноваження згідно з законами України. Ще одна важлива деталь – уповноважені особи зобов'язані вручати повістку людині особисто в руки. Сповіщення про необхідність прийти до терцентру комплектування знайдене в пошті, на стіні будинку чи на паркані не більш ніж агітка. Хочеш – приходь, а хочеш – ні. Запрошення телефоном теж не є юридичною процедурою. У Міністерстві оборони визнають, втрати на фронті є. Українська армія потребує поповнення. Ми постійно отримуємо від західних партнерів нові зразки озброєння. Хтось має ними керувати, ремонтувати, обслуговувати. Армії потрібні фахівці багатьох напрямків. А от чого точно не потрібно, так це гарматного м'яса для передової. Всупереч багатьом чуткам, без гідної підготовки, а тим більше тих, хто раніше взагалі не мав жодного відношення до воєнного діла, на нуль одразу не кидатимуть. В більшості випадків, а це більше як 90%, всі громадяни, які викликаються і викликалися раніше до територіального центру комплектування, вони викликалися з метою уточнення військово-облікових даних. І після тільки того, якщо він підлягає мобілізації, він направляється, цей громадянин, на медичну комісію, і у разі придатися до військової служби, тільки в тому випадку його могли мобілізувати. А отже, сваритися чи тікати від людини, що дає вам повістку, точно не варто. Це вже буде порушення закону. Спілкуйтеся врівноважено. Так само незаконним буде вважатися ігнорування вимоги прийти до терцентру комплектування. За це можна поплатитися штрафом і навіть потрапити до в'язниці. Водночас під час вручення повістки ніхто не має права застосовувати проти вас силу. Втім, такі випадки трапляються. У місті Долина на Івано-Франківщині люди у формі силою тягнули чоловіка у військкомат. Просто з робочого місця. Я на роботу, Сережа. А нікуди він же не. Він же їде з нами у військкомат. Він їде з нами у військкомат. Я на роботу. Що це нам? Мама інвалід. Його мама інвалід. Ми перелякали його. Дивіться, як він білий. Та ви що, а ви його не перелякали? Хлопці, що ви робите? А цього перехожого в Одесі військові, аби вручити повістку, скрутили і затягнули до машини. Це безпреділ. Не можна так робити. Якщо ми можемо критикувати сьогодні під час війни дії органів влади, в тому числі військових, ну це не означає, що ми не фіксуємо ці порушення. Прийде час, і до вас будуть питання військових прокурорів, суддів, там, адвокатів, тому подібне. До цих військових з Одеси вже є питання. Їхні керівники за неналежну поведінку підлеглих призначили службову перевірку. По кожному такому випадку проводяться службові перевірки, за результатами яких винні посадові особи або притягуються до дисциплінарної відповідальності, або ж навіть приймаються по ним кадрові рішення.
Про будь-які порушення обов'язково треба повідомити до територіальних центрів комплектування. Контакти є на сайті Міністерства оборони України чи за телефоном гарячої лінії Міністерства. Михайло Менелюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».